що я чекаю? Я чекаю те, що сьогодні пройшло Черкаса. Коли перевізника 15 машин, вірою і правдою, як кажуть, народу служив, нові машини відремонтовані, і прийшли київські хлопчики, привели от той лохмоття поломане в Черкаси і видворили з Черкас нормальні машини. Вони збирались до нас, але я впевнена, що вони не прийдуть після сьогоднішнього дня. А що там в Черкасах їх видворили? Або прийшов бувший генеральний директор Київтрансу. Розумієте, є таке поняття, хто сьогодні давить і забирає бізнес, хто роздавлює і розкатує середній бізнес. Ми, як кажуть, можна не називати. А люди цього не розуміють. Люди – це інструмент в руках влади. Їх сьогодні нацькували, сьогодні перекрили круглик. Ви знаєте, чого перекрили? Бо ходять восстановити світофор. Но я на своєму автобусі везу 15 чоловік із Віти Почтової, які кажуть, хлопці, ви куди? А ми, каже, на акцію. Нам по соточки далі, треба флажки перекрити дорогу. Ви розумієте, що проходить? Це проходять 80-90 роки. Оті, коли, вибачте, положили, а потім облради бігали і просили. Їдьте на який хочете, хоч чим, перевезіть людей, бо ми боїмося його обурення. Це прийде до нас, але вже нас тут не буде. Бо смисл на сьогоднішній день. Тут працювати невозможно. В нашій країні. Розкатується середній бізнес, середній клас. І будуть раби і будуть багаті. От тоді попробує народ, яким він буде. Сьогодні в нас виробництва в державі немає. Ви мені покажіть хоч одним пальцем, що на сьогоднішній день за моє існування в Боярці хоч одне підприємство заробило? Ні. Венс. Ні. Ну, Венс чуть-чуть. Вибачте, стоматологи класні, трусики продають і гріються. На металомебель Венс. Ну, Венс, ну, металомебель. А ким інвестований? І скільки там людей? І що ми заробляємо? Ви розумієте, падіння нашого державного виробництва. Ви подивіться Китай, як піднявся. А чому? Тому що там є один стержень. Розумієте, наша людина привикла до того, до кнута. От так іди і це роби. А відпустили волю. І ми не знаємо, ми все хочемо мати, але не хочемо працювати. Ось ми і маємо те, що маємо. Нос, от зроблять комунальне підприємство, потім воно стане частним, його приватизують. Це для чого робиться? Я не спеціаліст у цьому. Ну, хочеться це робити на комунальне. І от таке враження в мене було. Да? В суботу я була в паспортному столі в місті Боярка. І сплатила як інвалід другої групи, першої категорії, яка пов'язана з Чорнобилем, 8 гривень до пункту Криківщина на 368 маршрутці. Сьогодні я приїхала, щоб допомогти сестрі в міськвиконком, і я вже сплатила 11 гривень. Стоїть питання, а мені пенсію як інваліду хтось додав? У місті Києві бюджет дозволяє мати соціальний транспорт, тролейбуси, трамваї, автобуси, де соціально захищені верстви населення користуються пільгами так званими. А чого ж у районних центрах? Києво-Святошинський район – це самий багатий район у Україні, такі ніші міськвиконкоми районні. У мене логічне питання, коли земля стоїть мільйони, і вони могли б створити автопарк, взяти його на баланс, контролювати порядок, видавати квитки за проїзд і отримувати прибутки. Чому вони це не роблять? А тому що вони всі зацікавлені у анархії. Ну, це мій погляд і моя точка зору. У нас же все спочатку зробить комунальне, а потім його приватизують, передадуть в частні руки. Ну правильно? У нас робиться за счет государства. Закуплять автобуси, за счет народу зроблять автобуси, парк, а потім це все хтось приватизує, як от Гройсман і всі ці фішки, які все, ці фабрики, заводи, частні стали вдруг. Ну яка перспектива? До вас, я вас питаю. Яка перспектива, те, що ви хочете предложити? Чим воно закінчиться? Ви далі бачите? Ні? Нічого, без коментарів, так? Да? Добре.